Моє вітання, ви дивитесь зірковий коктейль, програму про відомих і талановитих. Сьогодні у нас в гостях соліст гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. Валерій Харчишин – український рок-музикант, родом із Житомирської області. Після школи навчався в училищі культури та мистецтв на відділенні духовних інструментів. Разом зі своїми однодумцями в 1995 році заснував нині відомий гурт «Друга ріка». Валерій не лише соліст, а й автор переважної більшості текстів та музики колективу. Одружений, має 3 синів. Не уявляє свого життя без музики та подорожей. Особливо любить бувати в горах і кататися на лижах. Валерію, от ви нині відомий музикант. Чи замірковувались хоча б на мить, що могли бути спеціалістом іще у якійсь іншій сфері? Чим більше мені років, тим менше я про це думаю насправді. Можливо, ближче до пенсійного якогось віку я почну знову про це думати, але чим би мені хотілося займатися, певно, що щось вирощувати. Ну, в принципі, те, що я роблю, саджаю дерева, там якісь, ну, якісь квіти, ну, щось там цікаве на моїй ділянці, щось там відбувається. Серйозно? Ви зараз руками захоплюєтеся висаджуванням дерев? Так, ми цього року висадили щонайменше дерев. Ну, я думаю, що дерев 100-200 я цього року висадив. Це нещодавно, ділянка, правильно? Нещодавно з дітьми ми висадили біля їхнього майданчику цього ігрового десь 17 каштанів і 3 біля себе. Ну, просто в мене вже немає де саджати, і я живу там в лісі, в мене там сосни столітні. Слухайте, то буде вже цілий гай якийсь, я не знаю, або цілий ліс вже Харчишина, так? Так, так. Ну, не Харчишина, ми колись висадили алею Другої ріки. Алею? Так, ну, це було дуже давно. Я думаю, що не всі дерева, на жаль, не всі дерева приживаються. Просто висадити – це, ну, одна справа, треба поливати, доглядати за ними, обов'язково, бо вони там 50-60% гинуть насправді. А квіти це якісь домашні чи також пов'язані з землею? Ну це будь-що, там не знаю, там тюльпани, троянди таке. Зрозуміло. Життя музиканта – це постійний пошук нового звучання, постійне відшукування, придумування нових цікавих текстів. Чи як все відбувається? Грузите себе цим, що потрібно випустити новий кліп, альбом? Ну, насправді, якщо відносити до цього як до тягара, то воно ніколи не йде. Тобто, якщо ти будеш постійно про це думати, що ось треба, треба, там, то, ну, ясно, що потрібно докладати якихось там мінімальних зусиль для того, ну, там, схопив там натхнення і повів. А було, коли просто будеш сидіти і чекати, коли там до тебе якась муза спуститься і ти отримаєш шалене якесь неймовірне натхнення, то, як правило, таке не відбувається. Якщо відбувається, то раз в житті і не в мене, а в когось іншого. У вашому плейлисті яка музика? В моєму плейлисті яка музика зараз зістану. Просто зараз помоніторите, да, і дізнаєтеся, що. Ну, багато там, багато всього. Це переважно рок, українська музика, зарубіжна. Цікаво, що ви слухаєте. Та час від часу мені колеги з Вінниці, яка група «Мартові оркестра», надсилають свої демки, я їх слухаю. Ну, якісь новинки, час від часу я переслуховую української музики, там на селекції, на Jam.fm. Що стосується якихось вподобань таких сталих вже, ну, це Bon Iver, це, що там, ну, Sigur Rós, що там ще, Damien Rice, що там останнє, Sigur Rós, Radiohead, так, Falls, я зрозуміла. Falls, Друга ріка, остання пісня, пардон, не остання, а черговий сингл, який називається «Ангел», він в мене є, я його навіть придбав на iTunes, для того, щоб звірити з мастер-копією, як звучить насправді. А взагалі прослуховуєте свої пісні, оцінюєте їх? У нас якийсь був глюк, ми їхали сюди з Шурою, вірніше, ми їхали до Харкова спочатку, потім з Харкова сюди. Якийсь був глюк і постійно включалася наша пісня «Ангел», наче нагадувала, що нам потрібно щось з нею зробити. І зрештою таки ми
продовжили над нею роботу. Там потрібно було інтро для нашого відео, яке ми вже відзняли, і воно нині вже готове. Там, ну, найближчі дні воно вже з'явиться. Нам може очікувати, так? Да? Зустрілися, не втримались і впали. Клята зима, де ти і я об неї розбилися, ковтнули і пропали. Я намалюю Бога, най він знайде тебе, покаже ми дорогу, де ангел мій на полі, і я йду до нього, спішу до тебе. Тепер, тут, сьогодні і зараз. Це насправді дуже важко. Ну, хоч і є такий у мене девіз, я його сам для себе придумав і намагаюся жити з ним по життю. Ну, жити з ним по життю, тобто йти з ним по життю, але це дуже важко насправді. Бо час від часу ти дивишся назад, можливо, для того, щоб не робити більше помилок, але частіше все ж таки дивишся назад, щоб сказати, блін, потрібно було трошечки інакше. Ну, але я би казав, що відсотків 80 мого життя якраз воно таке спонтанне, я живу сьогодні. Бо я можу зібратися і там закрити, вибачте, рот і кудись поїхати там, буквально там найближчі там, 2-3 години. Якщо в мене немає якоїсь термінової роботи, чи на кшталт концерту. А які ще життєві принципи у вас є? Там, наприклад, чи ставити себе в якісь рамки, ну, бути як людина, там, діяти, от, там, не брехати, не запізнюватися? От, які у вас принципи? Я би не сказав, що я великий брехун, але намагаюся уникати цієї вади людської. Інколи мені це вдається. Особливо важко бути чесним, відвертим з дітьми, бо, тому що ну, інколи потрібно сказати їм, Завуальовану, не знаю, неправду, якусь казку. Ну, так, ну, таке буває. Але намагаюся і від цього відійти, бо ж мені здається, що ну, діти мають жити в чесній родині, де все відкрито, відвертено. Ну, насправді так. Які в мене є принципи? Ну, бути людиною, перш за все, не знаю. Бути, перш за все, людиною. Чесним перед самим собою, перед друзями, грати ту музику, яка тобі подобається, те, що виходить, а не компромісну.
де сховатись нам. Бо прийде весна, порозливає нам сік по губам. Я з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живо з твоїх долонь. Я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живо з твоїх долонь. Он я. Все дарма. І музи полягали спати, ніч нема тобі кінця. Послухай, не журись, не жури, не журись. Ей, посміхни. І повернись, бо я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь. Я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь. Я. Ось таким був наш зірковий гість. Дякую вам за те, що ви цей час побули разом з нами, і ми зустрінемось рівно за тиждень. Бувайте!